Шановні колеги, ще раз. Шановні пані та панове, сьогоднішній день. Особовий склад Львівського державного університету безпеки життєдіяльності з нагоди приведення курсантів першого курсу до присяги вишикуваний проректором університету полковник Ратушко. Дякую.
Які знають тільки в Україні, але взяли майже.
До вас, свої основи, хочу надати вам важливість того, що ви сьогодні сказали. Звертаючись до Святого Письма, саме апостола Павла, розкажу такі слова. За кожне слово, яке виходить з уст людини, вона дасть відповідь. І сьогодні сказали слова Христа. Слова, які повинні стояти перед очима кожного з вас. Ви наприклад на вірність рідцю народу. А зараз для гостей, які...
Вам!